Марафон «Біг миру 2018» пройде в Чернівцях у п'яте. Окрім масового забігу, відбудеться ще й змагання на дистанціях 6 та 10 миль. Організатори активно готуються до свята, адже разом зі спортсменами відстань долатимуть маленькі мрійники. Про подробиці заходу та призи, що чекають на учасників марафону – далі в сюжеті. У неділю 13 травня у Чернівцях відбудеться щорічний марафон «Біг миру». Заявки на участь у забігу прийматимуть з 9:30, кажуть організатори. О 11:30 буде даний старт естафетам, тобто в естафетах візьмуть участь школярі, ПТУ, училища, технікуми та університеті. Дівчатка біжуть по півкола, це по 135 метрів, і хлопці біжать по 270 метрів по одному колу. Масовий забіг стартує традиційно о 12:00. Цій годині біля обеліска Перемоги маршрут марафону незмінний від вулиці Героїв Майдану до Щербанюка та у протилежному напрямку. Цьогоріч уперше разом зі спортсменами бігтимуть і більше 150 маленьких мрійників у рамках благодійної акції «Ти добрий» фонду «Я майбутнє України». На учасників заходу чекає чимало призів. Три велосипеди і також буде розіграно багато футболок. Від вишиванок від організаторів на пам'ять про цей спортивний захід. Для того, аби взяти участь у марафоні на 6 та 10 миль і стати учасником розіграшу спортивних призів, необхідно мати при собі допуск від лікарського фізкультурного диспансеру. Без такого допуску допускатися до змагань спортсмени не будуть. За словами організаторів, такий заход популяризує спорт і робить місто привабливішим для туристів. Хочу також запросити усіх приєднатися в цей день, побігати, провести з таким позитивним настроєм цей день. Прийти з сім'ями, з друзями, з колективами, з фірмами. Ювілейний п'ятий біг миру відбудеться за будь-якої погоди, переконують організатори. Сподіваються, що учасників заходу буде не менше, ніж торік. У 2017-му була рекордна кількість – 1500. Наталія Гатеш, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.